którzy raz przekroczyli, czy tradycyjnie mówimy, mury naszego seminarium, wraz z przełożonymi, władcami naszego seminarium. Popatrzcie, ilu jest biskupów, kapłanów, w wierze, w świętości i w mądrości, byście coraz bliżej, bardziej poznawali Chrystusa. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. Понад 340 учасників з різних парафій Львівської архідіецезії, а також представники інших дієцезій в Україні взяли участь у 18-му Дні молоді Львівської архідіецезії, що розпочався 6 вересня. Гаслом зустрічі послужили слова Марії, яка у відповідь на благовіщення відповіла Архангелу Гавриїлу: «Ось я, раба Господня, нехай зі мною станеться по твоєму слову». Вступне слово до учасників дієцезіального Дня молоді виголосив один із організаторів, отець Олександр Бішко. Присутні виконали гімн до Святого Духа. Після вечері молодь вирушила із молитовною процесією до новозбудованого храму Святої Терези в Брюховичах. Під час розарію молилися за святість та єдність для своїх сімей. Заохотив вести життя, довіряючи Богу, домініканець отець Микола Лучок. Ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галілеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф, з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Я знайшов в Ісусі правду, яку завжди шукав. Знаєте, ми молоді більше шукаємо, якби щоб було чесно, було справедливо. Чесного друга, справедливу подружку. Тобто є в нас таке прагнення, особливо в молодих, от, знайти оцю правду. Прошлий тиждень читав папу Франциска, який сказав такі слова, може ви підтвердите, але він говорив про молодь. Молодь хоче, щоб до них говорили прямо, без розповідей, незрозуміло про що. Говорили без брехні і без лицемірства. Свята Трійця, єдиний Боже. Амен. Свята Тереза, яка боролася зброєю, молитвою і жертвою. Уособлення, пробачення і миру. Амен. Свята Тереза, свідку Христа, слуги і святості. День фестиваль був присвячений спілкуванню, а також участі в конференціях і різних тематичних квестах. Дні католицької молоді завершилися 8 вересня катехезою від єпископа Едварда Кави. Завершальну святу месу очолив митрополит Львівський архієпископ Мячеслав Мокшицький. Під час Євхаристії співав гурт «Люкс Мунді» із хором «ТЗ Львів». Що найбільше вразило? Ну, сьогоднішня конференція єпископа Едварда Кави, коли він розбив глечик, тим самим показав, що якою буде наша душа без Господа. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Урочиста хода на честь небесного покровителя Львова. В суботу, 7 вересня, від санктуарію Святого Антонія до митрополитчої базиліки у Львові пройшла щорічна процесія з мощами блаженного Якова Стрепи, покровителя Львівської архідіецезії. Велелюдний молитовний похід духовенства, монашества, семінаристів і мирян очолив гість, єпископ Ігнатій Дець, ординарій Свідницької дієцезії у Польщі.
Він також очолив Євхаристію та виголосив проповідь. Принагідно, єпископ Дец зазначив, що уже сьомий раз на молитовній урочистості у Львові, а також пригадав, що на теренах очолюваної ним Свідницької дієцезії у Польщі після Другої світової війни внаслідок вимушеного переселення опинилося дуже багато вихідців із Львівської архідієцезії. Окремо він привітав присутніх у катедрі учасників 18-го діцезіального дня молоді. Урочисто святу месу співслужили також єпископи-помічники Леон Малий і Едвард Кава, а також єпископ-сіньор Мар'ян Бучик. Після завершення святої меси архієпископ Мячеслав Мокшицький вручив групі вірних медалі благословенного Якова Стрепи. Ваші, пожелайте повім так, що яко капані Дольного Шловська, бо Гледія Свідницька є самоповіче вволіона на архієцезі Гославській і częściowo z decyzji Legnickiej. Na samym początku, w 2002 roku, miały powstać trzy diecezje na Dolnym Śląsku. Чотирнадцятого вересня 2019 року урочистою святою месою у митрополичій базиліці розпочалося святкування 50-ліття служіння в Україні згромадження малих сестер Непорочного Серця Марії, скорочено гонораток. Архієпископ Мячеслав Мокшицький привітав чисельно прибулих монахинь з України, Польщі, Латвії, Німеччини на чолі з генеральною настоятелькою ордена Юдитою Ковальською. Львівський митрополит очолив Євхаристію і виголосив проповідь. Зокрема, пригадав, що саме у Львівській катедрі півстоліття тому перші п'ятеро кандидаток склали монаші обітниці. Разом з архієпископом Мячеславом Мокшицьким співслужили єпископ-помічник Харківсько-Запорізький Ян Собіло, отець-пралат Юзеф Легович, священники з парафій, в яких несуть служіння сестри-гонорадки. Після літургії відбулося прийняття сестер у митрополичій курії. Чотирнадцятого вересня у митрополичій семінарії святого Йосипа єпископ Віталій Скоморовський, луцький ординарій, завершив обряд адмісіо. Це церемонія є офіційним прийняттям кандидатів до таїнства рукоположення. Семінаристи п'ятого курсу публічно визнали перед згромадженням церкви, вихователями та співбратами свою готовність прийняти місію служіння пресвітером. Кандидатами до пресвітерату першого ступеня були зараховані семінаристи п'ятого курсу. Двоє представників з Буковини – Віктор Циганюк з Чернівець та Казимир Вавричі з Нижніх Петрівців, і троє семінаристів зі Львова – Назар Зуза, Антон Лабай, Олександр Клімов, а також Петро Гордієнко із Волинської дієцезії з містечка Здолбунів. Дякуємо тобі, Владико, за те, що прийняв запрошення тут приїхати, за те, що вділив нам і від сьогодні долучив нас офіційно як кандидатів до свячень діаконату і пресвітерату. Хочемо у матінки і матінки священики випрошувати для тебе всіх потрібних твій благодати, а святий Йосиф, покровитель нашої семінарії, нехай буде для тебе великим прикладом в твоїх справах, на легких справах твого служіння. Ісус Христос учора і сьогодні. В середу, 18 вересня 2019 року, у Ватикані оголошено про те, що Папа Франциск призначив єпископа-помічника Київсько-Житомирської дієцезії Римсько-католицької церкви в Україні. Ним став 40-річний отець Олександр Язловецький, який досі служив канцлером дієцезії. Рішенням понтифіка йому також надано титулярний осідок Тулани. Єпископ-номінант Олександр Язловецький народився 2 березня 1979 року у Шаргороді на Вінниччині. Після навчання у Вищій духовній семінарії в Городку 26 червня 2004 року отримав пресвітерське рукоположення як священник Кам'янець-Подільської дієцезії. Протягом 2 років отець Олександр душпастирював у Мурафі та служив у семінарії в Городку. А 2006 року розпочав навчання в Папському Латеранському університеті. Захистивши 2013 року докторат із канонічного права, повернувся до України, став віце-ректором та економом семінарії в Городку, а 2014 року обраний ректором цього закладу. З 2018 року Олександр Язловецький працював канцлером курії Київсько-Житомирської дієцезії. Знаєте, сьогодні на причастя пісня була дуже гарна. Я не пам'ятаю там дослівно слова, але вона мене вразила. Якби я подумаю, що з цими словами зробити. Можливо, дам це на свій іконці, яку буду роздавати епископських свячень. Ось
там було це, що «Господи, я недостойний, просто ти так захотів». Ось. Воно просто було в десятку. Я розумію, що я недостойний взагалі, і мене нема за що вибирати і призначати єпископом. Але якщо Господь так захотів, а я в цьому ніби переконався, в мене в цьому немає сумнівів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє. Всеукраїнський конгрес сімей на Вінниччині 20 вересня в Шаргороді відбулася центральна подія церковного року, присвяченого святості подружжя і сім'ї. У ньому взяли участь сім'ї із всієї України. Євхаристію очолив голова єпископату України єпископ Броніслав Бернацький. Сім'я – це вища школа життя, людського існування. Це перша духовна семінарія, наголосив у проповіді єпископ Станіслав Широкородюк. Після Євхаристії учасники Всеукраїнського конгресу сімей слухали катехезу про примирення, яку проголосив єпископ Радослав Змітрович. Учасники конгресу взяли участь у спільній молитві під час хресної ходи, а також давали свідоцтво про благодаті, які отримали у своїх сім'ях. Другий день Всеукраїнського конгресу сімей був присвячений доповіддям різних експертів із питань сім'ї, а також свідченням подружж про структуру подружнього життя у різних життєвих реаліях. Храм Святого Духа на Вишенці у Вінниці став осередком конгресу протягом суботи. А 22 вересня вулицями Вінниці відбулася процесія з присвятими дарами, так званий «Марш сімей». Хода завершилася урочистою Євхаристією на міській площі Василя Стуса, яку очолив апостольський нунцій архієпископ Клаудіо Гуджеротті. Конгрес завершився сімейним фестивалем. У Львові вшанували ювілей енергетиків. Урочисту месу відслужили з нагоди старіччя Товариства електриків Польщі та України 26 вересня у митрополичій базиліці. Літургію в намірах членів товариства очолив архієпископ Львівський М'ячеслав Мокшицький. Ми сьогодні зібралися тут, щоб подякувати Богу за дар сотої річниці Товариства електриків Польщі та України, за всіх людей, які належали до цього товариства та відійшли від нас додому Отця, сказав у проповіді єпископ. Він зазначив, що в будь-якій праці, якщо Бог є на першому місці, то все решта також є на своїх місцях. Львівський митрополит подякував присутнім у храмі електрикам за спільну молитву і закликав докладати всіх зусиль, аби працювати на спільне благо людей і для прославлення Божої благодаті. Після подячної святої меси архієпископ М'ячеслав Мокшицький зустрівся з делегацією електриків та доброчинців із різних куточків Польщі і подякував за їхній вклад та працю у Львівській архідіоцезі. 358 барилів з петролію. Амазонія – нові шляхи для церкви і для цілісної екології. Таку тему матиме спеціальна асамблея Синоду католицьких єпископів, що відбуватиметься протягом 3 тижнів – від 6 до 27 жовтня 2019 року, до якої залучені 7 єпископських конференцій і 9 країн Амазонського регіону. Під час асамблеї розглядатимуться не тільки питання, пов'язані з екологічною ситуацією в Амазонії та інших географічних регіонах, а й теми, що стосуються душпастерства на цих теренах. Нагадаю, що в понеділок, 17 червня 2019 року, у Ватиканському прес-центрі відбулася презентація робочого документу «Instrumentum Laboris» до цієї асамблеї. Презентацію очолив кардинал Лоренцо Балдісері, що є генеральним секретарем Синоду єпископів. «Instrumentum Laboris» до спеціальної асамблеї Синоду єпископів Пан-Амазонського регіону складається із 3 частин, які розглядають наступні теми – «Голос Амазонії», «Цілісна екологія», «Волання землі і убогих», а також 3-я частина – «Пророча церква в Амазонії», «Її виклики та надії». Завданням робочого документу є представити душпастерську ситуацію в Пан-Амазонському регіоні та започаткувати нові шляхи євангелізації. Документ вміщує також і роздуми над екологічними темами у світлі папської енцикліки «Лаудато Сі». Afirmacją tego, co istnieje, lub negacją tego, co nie istnieje. Zatem prawda jest, że wszyscy ludzie, ponieważ są osobami, to za prawdę oraz porządkowania całego swojego życia w dziejach zbawienia, aż do pełnej manifestacji w osobie Chrystusa, którego rozwijał Bóg w tych czynach i mówić to, co prawdziwe w swoich słowach.
bardziej duszpasterska, trochę z doświadczenia, będzie dla wielu tu obecnych zachętą do tego, żeby się do Komposteli wybrać. Jak wszyscy słyszeliśmy... Wydałyся zmienić to zakonodawstwo. Zaraz aborty dozwolone do 12 tygodni. Za obrażaniem zimki. A no, hebrajs, bym miał iść na... Udziel nam pokoju i radości w Duchu Świętym. I to spuszczamy. No to gratulujemy. Pokładamy.